Новий світовий рекорд швидкості на авто встановлено. І встановив він захмарних 756 кілометрів за годину. На такій шаленій швидкості роздивитись автомобіль, що має ім'я Speed Demon 715, просто нереально. Щоправда, автівкою назвати його важко, бо нагадує, він радше футуристичний безкрилий літак. Так званий капот американці встановили бітурбований 9-літровий двигун потужністю аж 3000 кінських сил. І саме на ньому 71-річний американець Джордж Попет встановив новий рекорд – 756 кілометрів за годину в американському Боневілі. Це високосолоне озеро, де щороку з усього світу збираються любителі похизуватися швидкістю. До слова, попередній рекорд, встановлений 2 роки тому Дені Томпсоном, і був він на 34 кілометри менший за теперішній.